Народ, всіх вітаю з провідною неділею. Сьогодні провідна неділя, 26 квітня 2020 року. У нас прекрасний сьогодні сонячний день. Вчора дощик падав, накрапав, а сьогодні прекрасний день. І ми боремося з COVID-19. Як ми боремося? Ми сидимо на балконі, нікуди не виходимо, сидимо вдома. Піклуємося про своє здоров'я. І кожен повинен так піклуватися про своє здоров'я. Дякую, що ви зі мною. І надіюся, все буде в нас гаразд. Гарного дня. Дивіться, як гарно пташенятка цвіленька. Знаю, чи ви чуєте? Все буде в нас добре. Прямиком скопичилися. Дивіться, як все розцвіло. Тому що, самі знаєте, цього року має бути прекрасний врожай. Тому що заводи в більшості стоять, нема вихлопів, автомобілів поменшало, людей поменшало, природа процвітає. Один плюс є з цього карантину. Дотримуємося цей карантин, і скоро ми всі підемо на роботу і будемо далі жити так, як Бог приказав. А наразі тримаємося дому. Іо Серджіо Дел, Іо Реста Акаса. Ету. Но вадовія акаса. Но еші ка. Но еші акаса. Стакаса. Но еші п'ю. Адес. Бобен. Такі пташки, повятел. Добренько, давайте. Гарного вам недільного дня. Всіх люблю, цілую. Ваші. It will stay always alive.